Я Яковлєв Артур Андрійович. Вже 5 років перебуваю на службі в спеціальному авіаційному загоні ДСНС України на посаді помічника командира корабля авіаційної ескадрилі спеціального призначення на літаках. Нещодавно вирішив одружитися, та питання житла стало найголовнішою проблемою. І, чесно кажучи, сам мало вірив, що власне житло незабаром може бути реальністю. Командир мені порадив скористатися програмою пільгового фінансового лізингу МВС України, та за цією програмою я взяв однокімнатну квартиру. І моя давня мрія здійснилася, я нарешті отримав ключі від власної квартири. Своїм побратимам також бажаю скористатися цією програмою та отримати ключі від власних квартир.